І трохи новин за Порєбрика. У Калінінградській області горів російський ракетний корабель «Серпухов». Про це пише РБК «Україна», посилаючись на джерело в спецслужбах. Пожежа сталася 7 квітня. От про причини чи потерпілих поки що не повідомляють. «Серпухов» – це малий ракетний корабель проекту «Буян-М». Він є п'ятим з цієї серії.